Доброго вечора, кажу усім, хто нас дивиться у прямому ефірі програма «На часі». І сьогодні гість нашої студії – виконуючий обов'язків начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Доброго вечора. Отож, давайте розпочнемо нашу розмову з найактуальнішої події цього минулого тижня, так, але десь цього періоду – старт роботи патрульної поліції в місті Тернополі. Пам'ятаю, що під час нашої розмови останньої ви казали, що з 7 листопада, відтоді, коли припинила свою діяльність Державтоінспекція, майже вдвічі збільшила кількість ДТП і, ну, дещо, напевно, ситуація на дорозі погіршилася. Лише тиждень роботи нової патрульної поліції, але ви, напевно, вже аналізували результати, десь також виводите машину, бачите, як вони працюють, що можете сказати, чи задоволені роботою, і чи аналізуєте там кількість порушень, які вони склали, чи є у вас інформація? Я думаю, що роботу патрульної поліції помітили, напевно, всі мешканці міста Тернополя і найближчих населених пунктів сателітів, де вони зараз працюють. Багато чого нового, особливо привабливо це те, що вони мають на кінець-то можливість фіксувати, технічно фіксувати на відео порушення правил дорожнього руху, застосовувати евакуатори, те, що не могла попередня поліція робити. До речі, вже застосовують, тому що ще ми не бачили. Застосовують евакуатори, евакуюють з місць, де водії допускають правил порушення дорожнього руху. Досить ефективно це. Я бачу, вже в нас дороги чистіші стали, і водії набагато дисциплінованіші. Зрозуміло, що і дуже серйозна допомога і всій іншій поліції зі сторони патрульної поліції, тому що це реагування на всі повідомлення, на всі злочини, правопорушення йде швидше, ефективніше. Їх заступило 17 нарядів по місту Тернополю. Нас було 7 груп швидкого реагування, тобто це було, зрозуміло, що в 2,5 рази менше. І зараз хлопці, дівчата досить активно працюють, і профілактика набагато збільшилась, тому що люди і злочинці, і люди бачать на вулиці поліцію і вже більш задумуються над тим, що робити, як робити і за що треба відповідати. Ну, напевно, водії без сумніву обережніші. Ми інспектували десь роботу нової поліції першого тижня. Давайте попрошу режисерів включити відео. Ми подивимося, як ставляться тернополяни до роботи нової поліції і як працює нова поліція. Велелюдна площа, квіти і селфі з новими поліцейськими. Так Тернопіль вітав минулої неділі нову патрульну поліцію. Поки що робота поліцейських викликає жваві обговорення і ентузіазм у громадян. Здебільшого люди вірять у те, що зможуть почуватися спокійно на вулицях міста і довіряти новим патрульним. Хоча, звісно, є винятки. На вулицях міста бачу, їздять, патрулюють, контролюють, але побажати, щоб закон був один для всіх, одинаковим. Це перше, друге те, щоб дійсно наводили порядок. Поки що не можу сказати нічого в дії, не знаю, не бачила, як працювали, але рада, що їздять патрульні. Почуваєте себе більш безпечно на вулицях Тернополя тепер? Ну, так, можу сказати, що так. Чула, що патрулюють, що звертають уваги на неправильну парковку машин, що треба бути, що треба дотримуватися правил паркування. Вірите в цю реформу, в нову поліцію? Ну, нам треба вірити в щось, треба вірити. Вони молодці. Я за них радий. Чи вважаєте, що нова поліція – це хороша реформа і тепер на вулицях Тернополя стане спокійніше? Зовсім не вважаю, бо як було, так і буде. І спокійніше зовсім не буде, буде ще гірше. Трогають обичних таксистів, пенсіонерів, інвалідів. А ті, які їздили на джипах, так і їздять на джипах. У соцмережах тим часом можна знайти багато схвальних відгуків про роботу поліції. Люди задоволені ввічливістю патрулів. Багато постів із хештегом «Поліція» про героїв неправильного паркування, з якими також розпочали боротьбу поліцейські, викликають жваві обговорення. Вирішуємо перевірити на практиці. Ми не полінувалися і перевірили добрий десяток місць, де найчастіше фіксували порушення. І можемо сказати напевне, що за 5 днів роботи патрульних водії і справді почали більш ретельно дотримуватися правил. Однак все ж залишилося місце, де порушників не меншає. Це перехрестя вулиці Чорновола. Найбільш поширене порушення тут – стоянка під знаком, де це заборонено. А окремі водії і взагалі не гребують паркуванням на пішохідному переході.
Мужчина, доброго дня. А ви знаєте, що ви припаркувалися з порушеннями так, прав? Ну я п'ю таблетку, мені стало погано. Я зараз поїду. Я навіть не виходжу з машини. Шукаємо порушників, щоб запитатися, як їм робота нової патрульної поліції. Значить, як вам робота нової патрульної поліції? Так. Дуже вечором їдуть і мішають, ставлять машини з боку на обочині і блимають тими проблісковими маячками, нічого не видно. Розумієте, я мусив їм тоді блимати, що ж ви робите? Я їду от на Чайківського, там я живу. А він поставив з боку машину і блимає. Я не бачу нічого, хто йде на зустріч, як його об'їхати. Після нашого зауваження чоловік справді швидко покидає місце неправильного паркування. Але не встигаємо ми відійти, як на перехресті знаходить місце зупинки ще один тернополянин. Не в цілях притягнення до відповідальності порушника, а для того, щоб перевірити роботу патрульних. Викликаємо їх за адресою. На годинах 11:19 зафіксували ми перше порушення, а от і водій автомобіля. Доброго дня, мужчина. Дівушка, дивіться, подивіться, бачите, газон стоїть, немає як проїхати. Кому я мішаю? А де в нас поставити машини? А вони в центрі поставили чи і що, забудували будинками? Ви питаєтеся в мерії, куди ставити машини? Водій поїхав, а ми таки дочекалися на патрульних, щоб дати пояснення. Вони прибули на місце за 10 хвилин. Навіть якщо порушника на місці немає, відповідати за порушення доведеться. Записуємо номера, колір, марка машини, тип машини. Оце все маєте нам сказати, і ми передаємо до нас на орієнтування. Передаємо інформування, і тоді будемо намагатися його знайти. На нього може чекати штраф? Звичайно. А який розмір? 255 гривень. Порушення правил дорожнього руху за статтею 122 частина 1. Взагалі, напевно, найбільш популярні порушення в центрі з неправильним паркуванням. Водії обґрунтовують це порушення тим, що тут ніде насправді припаркуватися. Чи пробачаєте перший раз такі порушення? Скільки попереджень може чекати на водій? Ну, за цією статтею не передбачено попередження. Ми зразу маємо винести постанову про накладання штрафу. Після того, як протокол був складений, поліцейські вирушили на пошуки водіїв інших невірно припаркованих автомобілів. До слова, нова поліція діє відповідно до діючого закону про національну поліцію. Незалежні експерти переконані, що громадянам тепер немає причин хвилюватися про перевищення поліцейськими їх повноважень. В більшості випадків я не думаю, що поліцейські будуть порушувати закон. Дуже велика, надзвичайно більша відповідальність поліцейського перед законом, ніж громадянина перед законом. Оскільки громадянин за неправильну парковку отримає всього-навсього кілька гривень штрафу, поліцейський при перевищенні службових повноважень може отримати кілька років тюрми. Тож можна констатувати, що нова поліція у Тернополі дбає про спокій у місті. І це вже дає свої результати. Я пригадую, що ті часи вони зовсім недавно були, 2-3 роки тому, що коли виникала якась складна ситуація, і в людини був вибір звернутися до когось з пересічних громадян чи до працівника міліції, який стояв поряд, то він навряд чи спочатку вибрав би працівника міліції. А на сьогоднішній день, якщо буде довіра, якщо заслужить поліція довіри до громадян, це дуже добре. Законопослушний громадянин не має чого боятися. А ті, хто щось за собою чує, бачачи ці маячки, навряд чи вони будуть відкрито десь порушувати закон чи якийсь громадський порядок. Чи здобула поліція довіру суспільства, підсумовувати поки що рано. Тож до цієї теми ми ще повернемося. Ну ось бачимо, як ми проінспектували роботу патрульних поліцейських. Начебто все добре, вчасно приїхали за 10 хвилин. Рано аналізувати, так як каже моя колега, але все-таки користуються патрульні поліцейські сьогодні великою довірою у тернополян. Але останні події дещо пролили негативне світло на роботу патрульної поліції, навіть не на роботу, а на склад. Тому що, як з'явилася інформація, що серед патрульних поліцейських нових є колишній міліціянт, як кажуть, причетний до скоєння ДТП, в результаті якого загинула молода дівчина. Я так розумію, що ви в курсі цієї справи, так? І як так могло статися, що ця людина потрапила в лави нової поліції, і зараз ще працює цей поліцейський? Хто може його відсторонити, яка ситуація? Після оприлюднення цієї інформації в засобах масової інформації, в інтернеті було, ми зареєстрували цю подію в журналі єдиного обліку. Мною сьогодні призначено службове розслідування за цим фактом, за фактом
участі цього бувшого міліціонера, який працював з 2007 по 2012 рік в Збаразькому райвідділі, за фактом участі його в дорожньо-транспортній пригоді. Хоча розслідувалося раніше кримінальне провадження, ще тоді на той момент кримінальна справа, коли в 2010 році, на жаль, загинула дівчинка в збаражі, і цей хлопець чи чоловік, він тоді був в машині пасажиром. Але перебуваючи в лавах міліції, десь допустив якісь порушення, які будуть зараз ще раз переоцінені. Тобто він тоді мав би відповідати, так? Мав би відповідати не за дорожньо-транспортну пригоду, тому що судом визнано іншу особу, яка була за кермом автомобіля. Він отримав 7 років позбавлення волі, наскільки я маю інформацію. Зараз відбувається покарання. Але цей бувший працівник міліції був тоді разом з ним в автомобілі. І по тій інформації, що є, що і водій, і він були в нетверезому стані. Мені важко оцінювати результати розслідування 2010 року. Тоді хто очолював управління поліції в області? Я зараз не буду гадати. Ми піднімемо ці матеріали. Цей працівник працював в Збаразькому райвідділі і проведемо повторно службове розслідування. Зрозуміло, що десь до дисциплінарної адміністративної відповідальності не можна буде вже притягнути в зв'язку з закінченням термінів давності, але об'єктивну інформацію ми оцінимо і оприлюднимо. Ну, він зараз продовжує працювати в лавах нової поліції? Він працює в лавах патрульної поліції. Вона на даний час, цей підрозділ, напряму підпорядковується Департаменту патрульної поліції України. Офіс, якого знаходиться в Києві, нами надано також цю інформацію до департаменту, буде також проведено паралельно службове розслідування, вже їм оцінювати, чи працювати йому чи ні, але я думаю, що необхідно буде в першу чергу декілька днів для того, щоб оцінити всю інформацію, провести службове розслідування і тоді дати заключення. Я знаю, що депутати районної ради, по-моєму, вже звернулися до міністра внутрішніх справ, на цю ситуацію звернули увагу. Щодо підпорядкування, так ви кажете, що вони напряму вам не підпорядковується, але патрульна поліція як частина Національної поліції. Однозначно. Тобто, чому так сталося, що ви на них не маєте безпосереднього впливу? І тут вони знаходяться в оперативному підпорядкуванні Головного управління Національної поліції при здійсненні заходів по охороні громадського порядку, при здійсненні можливих спецоперацій і залучаються до єдиної дислокації по охороні громадського порядку і реагуванню на злочини і також на правопорушення. Після реформування національної міліції в Національну поліцію було виведено окреме підпорядкування напряму вертикаль до Києва декілька підрозділів, такі як управління захисту економіки, ДСО і в тому числі патрульна поліція зараз напряму підпорядковується Києву. Ми з ними співпрацюємо. Напряму міністерству, тобто навіть уминаючи міністерству, а головному офісу Національної поліції України. Тобто якщо щось трапиться, скажімо, до вас звертатися не варто, тому що ви ними не керуєте, ви нічого не можете. Ми ведемо загальний облік всіх заяв і повідомлень про вчинені злочини, правопорушення, вирішуємо матеріали, приймаємо рішення по цих матеріалах. Патрульна поліція є в складі тих підрозділів, які реагують на ці повідомлення. Адміністративні правопорушення розглядають вони, кримінальні правопорушення розглядають слідчі підрозділи. Тобто є чітке розмежування між обов'язками обов'язково і між відповідальністю? Зараз є декілька функцій, які ми виконуємо паралельно. Це охорона громадського порядку. Тому що патрульна поліція – це, скажімо так, десята частина загалом Національної поліції всіх підрозділів. До охорони громадського порядку залучається батальйон «Тернопіль», Національна гвардія, інші працівники поліції, оперативники карного розшуку, тобто оперативники разом превенції. Ми розподіляємо функції, що вони роблять, що ми робимо. Деякі є такі справи, якими займаємося разом, коли виїжджає на злочин патрульна поліція, викликають слідчу оперативну групу, викликають інших працівників групи швидкого реагування, ми залишили їх зараз 3 по місту. І ці всі працівники працюють разом, є
спланований взагалі заходи, які разом виконуються функції. Тобто між вами є добра співпраця. Комунікація і співпраця однозначно. І чітко розподілені функції та відповідальність. Так. Нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25-25-97. Якщо у вас будуть запитання щодо роботи нової патрульної поліції, так чи взагалі будь-які запитання до Олександра Богомола, телефонуйте і ставте свої запитання. Ну, а я запитаю, так ви кажете, що ви разом працюєте, у вас подібні десь пересікаються також обов'язки, відповідальність щодо заробітної плати. Скажімо, в патрульних, так ми знаємо, мінімум 8 тисяч, у слідчих, можемо сказати, яка зарплата зараз? Після реформування Національної поліції збільшено заробітну плату в основному тим людям, які мали невелику, які мали, скажімо так, низькі оклади, їм збільшено приблизно на 30-40%. Ну, умовно, скажімо, наприклад, зроблю, в Шумському районі є старший слідчий великим досвідом роботи, він має більше 22 років стажу, він має 5900 зарплати. Для Шумська це є достатньо, я вважаю, велика зарплата. По місту слідчий отримує 4-4,5, є 5-5,5 тисяч. Залежить від стажу. Тобто ви погоджуєтесь, мені здається, що патрульна служба, якщо не помиляюсь, це найнижча ланка, так? Найменше відповідальності. Скажімо так, що це ланка, яка працює з людьми, яка працює на передовій. Але які питання вирішує слідчий, які питання від слідчого залежать, а які від патрульного поліцейського, різна відповідальність і різниця, так? І там 8 тисяч, а там 4-5 тисяч. Розумієте, що є, погоджуєтеся, що можливо тут якийсь дисонанс і не зовсім правдиво? Однозначно. І ми очікуємо переатестації, після якої, як обіцяє керівництво МВС і Національної поліції, будуть вирівняні посадові клади, будуть надаватися відповідно заробітна плата. Така, щоб убезпечити цього працівника від потреби вступати в якісь корупційні зв'язки, і така, щоб можна було з нього спитати за його роботу. Ми маємо телефонний дзвінок на лінії. Якщо ви ще чекаєте, доброго вечора, ставте свої запитання. Добрий вечір, доброго пане полковнику. Добрий вечір. До вас звертається пенсіонер МВС Денека Ярослав Михайлович. Дуже приємно. Ви пам'ятаєте у жовтні, як я вам побажав організувати патрульну поліцію? Ви організували її. Щиро вам дякуємо. Ми задоволені. Дуже задоволені. А вам бажаємо вести вперед, щоб було в нас благополуччя в місті і в області. І всі ці станції, які ви відкрили, ми дуже задоволені. І ще, певно, треба відкрити більше станцій. Так як я практичний працівник, більше станцій відкрити по таких віддалених населених пунктах. Дякуємо. І я хочу звернутися з вас за запитанням. Роз'ясніть мені, будь ласка, доповнення до закону про поліцію, закон 900 від 25 грудня 2015 року, про пенсіонерів міліції. Який наш статус зараз? Що ми, як будуть переховуватися пенсії? Як ми будемо рахуватися у вас? Тому що ми правонаступники. Дякую вам. Дякую. Дякуємо за позитивні відгуки. Пане Олександре, дуже коротко відповідь. Значить, соціальні гарантії пенсіонерів, ветеранів МВС збережені. Буде перерахунок пенсії обов'язково. Ми піднімали це питання, піднімали наші пенсіонерів це питання, але знову ж таки після переатестації, після встановлення постійних окладів. Ну, це я думаю, що це не довго і найближчим часом це все буде змінено. Люди отримують ту нову пенсію, яку вони заробили. Ну, перейдемо так до, взагалі, скажімо так, не зовсім вдалий тиждень для поліцейських. Сьогодні по всій Україні ми згадуємо так ситуацію з київськими поліцейськими і викрадення 11 тисяч доларів. Також державна зрада Антона Шевцова. До речі, ваше ставлення до цієї ситуації, це так, скажімо, ваш колега, керівник Національної поліції в Вінницькій області. Як так могло статися, що після переатестації поліції у Вінницькій області на посаді керівника залишилася людина, скажімо, ну, сепаратист, як йому приписують? Ну, людина винною визнається судом. І це я як слідчий стажем 18 років, для мене це є основа, це є закон. Є різні випадки, коли є гучні обшука, гучні затримання, вони, на жаль, залишаються потім просто таким звуком, який просто кудись пішов і не вернувся.
В даній ситуації, я думаю, що результатом розслідування, ми можемо обсудити цю ситуацію по результатах розслідування. Буде завершено розслідування, направлять справу до суду, засудять людину, ми зможемо тоді сказати, він винен в цій ситуації чи не винен. Ну, ми бачили його на відео зрозуміло, що, з Горгівською стрічкою. Так, зрозуміло, що, можливо, десь некоректно було би це робити, перебуваючи на роботі, перебуваючи на посаді. Але я не маю повної інформації для того, щоб її можна було проаналізувати, зробити свій висновок. Потребує обов'язково допрацювання і, напевне, перегляд взагалі кадрової політики і при призначеннях на посадах. І, напевне, цей приклад якраз багатьох цікавить питання, чому показує. Він не пройшов переатестацію, наскільки ми зрозуміли, і чи є люди, можливо, керівники, яким не обов'язково проходити переатестацію? Переатестацію будуть проходити всі. Є питання таке, що коли проходить атестаційний процес в якомусь підрозділі, можливо, випадуть декілька людей, які, наприклад, чи хворіють, чи десь у відрядженні, в зоні АТО, але вони будуть зобов'язані пройти переатестацію, наприклад, чи з іншим підрозділом, чи в якийсь інший трошки час, тому що створюються комісії, вони оплачуються, робота цих комісій, вони працюють, і цей процес переривати чи очікувати, коли хтось вернеться з відрядження чи виздоровіє, теж не варто. Але переатестацію пройдуть обов'язково всі і керівники ГУМП, і від мене, і до останнього сержанта. Боляче те, що якби активісти, зокрема і тернопільські автомайданівці, десь не звернули увагу на цю ситуацію, то, можливо, би пан Шевцов і далі обіймав свою посаду. Так, це до слова, так що про переатестацію. Маємо ще один телефонний дзвінок, якщо ви на зв'язку, щоб, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора, ми вас слухаємо, запитуйте. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Пане Олександр, я б хотів вам подякувати за те, що в нас нова поліція. От, гарно працюють, стало в місті набагато зручніше і простіше, нема тих, ну, різних. Але до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, чому нова поліція не знає дорожніх знаків? У вас був такий випадок? Так, безпосередньо в мене був такий випадок, мене зупиняли, і от я запитався, який там слід знаків, я не знаю. Дякуємо дякую за запитання. Ми всі розуміємо, що хто такі поліцейські нової поліції? Це наші люди. Це наші молоді, колеги, дівчата, наші хлопці, молоді, та... які навчалися, на жаль, досить малий період часу. І зрозуміло, що в них будуть помилки. Головне, щоб ці помилки не тягнули за собою якісь тяжкі наслідки. Щоб не порушували ці помилки, не тягнули порушення прав людей, тому що, знову ж таки, це всі наші люди, наші сусіди, наші друзі, наші родичі, і з ними нам працювати. Їм треба буде допомагати, їм треба буде вчитися. Моєї заслуги досить небагато в новій патрульній поліції, але ми організовували їм матеріальне забезпечення, організовували їм машини, організовували ті умови, щоб вони нормально працювали. Їх вчили в Львові, дякуємо колегам, що їх гарно навчили. Може, не дуже повне навчання було, але вони будуть продовжувати вчитися. Ми домовились про те, що у нас будуть спільні заняття. Ми будемо передавати позитивний передовий досвід, тому що в міліції, старій поліції є, зрозуміло, що було негатив, але багато є позитиву, якого варто передати новим людям і новим поліцейським. Я думаю, що якщо вони десь чогось не знають, то обов'язково після вашого зауваження навчаться. Довіра і відкритість роботи нашої патрульної поліції якраз повинна дати свій результат, дати комунікацію і дружбу між людьми, між громадянами, порядними і поліцією. Можливо, то розуміння населення, так, що десь вони молоді, десь, можливо, щось недовчили, щось призабули. І тут важливий пункт, якщо ми не погоджуємося з діями поліціянтів, так, ми можемо все там оскаржити, за це телефонувати, ми маємо право, так, ми телефонуємо на 102, щоб поскаржитися. Так, якщо ми бачимо, що тут поліцейський не правий, то ми можемо десь кожна зразу... інформація фіксується на лінії 102, вона йде на в їхнє управління моніторингу, де вона перевіряється поліцейським, якщо вони не праві, проводяться службові розслідування, людям повідомляється про результати розгляду цих скарг. Так, ми говорили про переатестацію, так, скоро і нас, вас, так, нашу область, нашу поліцію. Очікує цей процес. Очікує процес, ми десь так, одні з останніх, так? Ні-ні, ми в передовики після Харкова,
Харків, Кіровоград, якщо я не помиляюсь, потім йде Львів і Тернопіль у кінці квітня. Близько 2000 поліцейських, так, має прийти переатестацію? Нас по штату 2400, зараз має залишитися тисяч. Набагато менше, буде скорочення, чи все-таки такий самий штат має залишитись, просто або доберуть нових, або залишаться ті, якщо вони прийдуть переатестацію. І, до речі, була інформація, що вже десь припинена переатестація, чи призупинена, чи чули ви таку інформацію, як в чому справа, де щось буде змінено, чи щось? Планується переатестація в кінці квітня. 2400 по штату, у нас трошки менше працівників, буде скорочена якась кількість до 50%. Зрозуміло, що не всі пройдуть. Ні, 50% від загальної 50, кількості. Так. 5-10, не 50, ні-ні. 5-10%. Вчора була інформація про те, що призупинена атестація, але я офіційних документів не бачив поки що і не можу це коментувати. Наскільки... Є конфліктні ситуації щодо членів так, атестаційної комісії? Наскільки мені відомо, що десь призупинена для того, щоб трошки поміняти формат. Тому що багато було конфліктів, конфліктів між людьми, які атестуються, які атестують, і між самими членами атестаційних комісій також. Получалось так, що в окремому підрозділі, наприклад, звільняли 50% слідчих. Тільки через те, що вони там якісь справи розслідували. І в той час інших слідчих не було, і получалося, що... Розумієте, що можна таким чином зробити колапс взагалі, і відсутність заміни на даний час може привести до десь дуже негативного росту криміногенної ситуації і так далі. Тому подібне. Будь-яка атестація повинна формуватися на повній інформації про людину, на тому, що вона робила, як робила, зрозуміло, десь матеріальні її статки і так далі, тому подібне. Але це повинно бути детально зроблено. Через, скоріше всього, що через ці конфлікти, які є, зараз переглядається формат атестації для щоб того, щоб зберегти змінити, спеціалізацію, зберегти якраз спеціалістів, а тих людей, які і щоб була взаємозаміна, так, щоб не було десь призупинення роботи. Однозначно. Скажіть, щодо членів атестаційної комісії, хто може бути і хто їх затверджує, хто їх обирає? І чи є певна кількість, чи кожен може стати членом цієї комісії? Дякую. Відкрито інформаційний портал, куди можна подати заявку про участь в атестації. Ці заявки будуть збиратися до того моменту, поки не почнеться атестація, і будуть вони формуватися десь там за якийсь період тиждень, чи, можливо, там півтора тижня до проведення атестації. Цей портал має доступ Київ. Він буде, скажімо так, відкритий за декілька днів до атестації. Київ буде надавати пропозиції про формування атестаційних комісій. Атестаційні комісії на місцях підписує наказ про їх створення начальник Головного управління Національної поліції. Тобто ви? Якщо я буду на цій посаді працювати, це я буду робити. Тобто ви обираєте тих, хто буде вас атестувати? Мені будуть пропонувати Київ, кого включити в цю комісію. Зрозуміло, я постараюсь об'єктивно підійти до кожного кандидата. У випадку, якщо будуть кандидати якісь недобросовісні, тому що є такі люди, які йдуть в ці атестаційні комісії тільки для того, щоб зробити братські могили всім, не дивлячись на того, хто де працює, коли. Але я надіюся, що в нас таких людей не буде. У нас є хороша співпраця з автомайданом, самообороною, громадськими організаціями. І тільки хочемо, щоб була об'єктивність. Однозначно і тоді, я думаю, що буде в нас гарно проведена атестація, об'єктивна гарна атестація. Тобто з тих, хто подались, обирає Київ, Київ рекомендує вам, і ви на місцях підтверджуєте? Я призначаю склад атестаційної комісії. Так. Тобто ви зараз виконуючий обов'язків, тобто ваша доля на посаді також вирішиться після пройдення... Звісно, після проведення атестування обов'язково. Ви вже всі активно готуєтеся, так? Чи, ми готуємося чи до тестів. Чекаєте? Ну, обов'язково готуємося до тестів, але перше, напевне, це робота людини, і ми працюємо над оперативною ситуацією, працюємо над злочинами, працюємо над розслідуванням кримінальних проваджень. Потім буде також у вас право на апеляцію в разі чого, так? Тобто цей процес може взагалі затягнутися. Ні, це швидко проводиться. Це швидко. Атестація, декілька днів апеляційна комісія засідає і вирішує питання, чи пройшла людина, чи ні. Ну, я скажу, що я вже зареєструвалася, так, в число тих, хто має право прийти і бути учасником переатестації поліцейських. Тому наші глядачі, якщо хочуть потім
мати якісну поліцію і не нарікати на нову поліцію, так, то також приєднуйтеся, реєструйтеся, долучайтеся і будемо разом перевіряти наших поліцейських. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25 25 97. Якщо у вас будуть запитання чи по роботі патрульної поліції, чи до Олександра Богомола, телефонуйте, ставте свої запитання. Ну, ми перейдемо до дещо також приємнішого і активнішого, так, як вже казав наш глядач, про відкриття поліцейських станцій. Це нововведення в Тернополі, чи це процес, який чекає всю Україну? А ми просто були перші. Маємо вже дві, так, поліцейські станції, Золотий потік і Вишнівці. Як вони працюють? Мною було запропоновано керівництву Національної поліції про те, що ми відродимо. Колись були пункти охорони громадського порядку, якийсь період часу були будинки шерифа, були також такі експерименти, але десь вони затухали, десь не підтримувались. Було запропоновано керівництву про те, що зробити спільно з об'єднаними громадами спільний проект. Обговорено з головою адміністрації, з головою обласної ради, було обговорено на місцях з органами місцевого самоврядування по об'єднаних громадах про можливість відкриття поліцейських станцій. До цього часу в цих об'єктах, населених пунктах, хто займався охороною? Зрозуміло, що поліція там працювала, але приїжджала, трошки десь була, центру, трошки так? їхала, трошки угу. відбувала. Тобто не постійна присутність поліції чи колишньої міліції в цих населених пунктах було. Були населені пункти, де була постійна присутність, тобто ми зараз це оновлюємо, освіжаємо і працюємо. Заплановано відкрити 23 поліцейських станції по області. В чому виникла проблема? Виникла потреба в присутності поліції в невеликих містечках. Зрозуміло, місто Тернопіль, патрульна поліція. Все тут зрозуміло. Районні центри, є відділення поліції, швидке реагування, там проблем нема. А, наприклад, по Чаїв там трошки було краще забезпечення. Наприклад, Хворостків, Копичинці, Дедеркали, Вишневець, де є Золотий потік. До районних центрів далеко? Поки поліція приїде, поки поїде, десь один дільничий може є, а може й нема, викликали його. Поліцейська станція, що це? Це один-два кабінети, забезпечені меблями, технікою сучасною, комп'ютерною, автомобілем. Ці поліцейські станції знаходяться на балансі органів місцевого самоврядування, тобто селищних рад. Вони нам допомогли їх відкрити, допомогли зробити ремонт, забезпечити меблями. І це все залишається в селищних радах, воно нікуди не дінеться. Ми даємо своєї сторони людей, озброєння, автомобілі. А місцеві органи самоврядування будуть допомагати їй утримувати цю станцію. Тут дуже важливо щодо фінансування, тому що один з народних депутатів, називаємо так, Михайло Головко, десь зауважив, що як могли знайти гроші у Вишнівцях на поліцейську станцію, так, а не знайшли на ремонт, так, утримання лікарні. Ми пам'ятаємо, що жителі Вишнівців перекривали навіть міжнародну трасу для того, аби не допустити закриття лікарні, на яку не вистачало фінансування. Тобто цей процес фінансування, хто нам допомагає? Власне, самі органи місцевого самоврядування, ці села, чи ви долучаєтесь, чи, можливо, Київ десь дає також кошти? Повірте, для того, щоб відкрити в Вишнівці поліцейську станцію, органи місцевого самоврядування потратили дуже невелику кількість коштів. Тобто ці кошти були мінімальні, це було зроблено ремонт в кабінеті. Зараз робиться ремонт ще в одному кабінеті для того, щоб зробити кімнату відпочинку для поліцейських. Меблі були раніше, які їх трошки зібрали, підзбирали. Комп'ютерна техніка поліцейських, машина поліцейських, поліцейські поліцейських, зброя в нас своя. Тобто велике затрат не пішло. Щодо лікарні, я не можу прокоментувати. На жаль, невідомо мені зараз поки там ту ситуацію, але вони ці станції потрібні. Тим більше в такому районі, як Збараж, коли Вишнівецька зона і 7 населених пунктів була віддалена від Збаража, це потрібно, тому що буде постійна присутність поліції, їх там буде 7 чоловік. Це все за кошти місцевої громади? Так. Так. Маємо телефонний дзвінок, тему продовжимо. Доброго вечора, ми вас слухаємо, будь ласка, запитуйте. Алло, добрий день. Доброго вечора, питайте. Це Макаренко Лідія, з міста Кременця. Так, ставте свої запитання. Я хочу подякувати пану Олександру за те, що він робить для області, взагалі для всіх людей. Я щиро вірю, що саме такі люди, як він,
будуть формувати нашу державу, і в майбутньому дійсно позитивні зміни будуть відбуватися від тих, то, що почалося в поліції, і далі воно буде передаватися також в інші різні, ну, наші структури України. Я хочу запитати стосовно Кременецької академії. Адже справа, там, можливо, пан Олександр, він в курсі цієї справи, з листопада місяця ведеться ця справа. Але вона якось не розвивається далі, і, тобто, десь буксується, пробуксовується, і немає розвитку цієї справи. Тобто, я думаю, що вона не настільки складна і запутана, це стосовно студентки заочної форми, яка перебувала за кордоном під час здачі екзаменаційних сесій в академії. І вона з листопада місяця 15-го року просто пробуксовує. Зараз її прокуратура, одним словом, якесь таке є відчуття, що просто цю справу, як кажуть, або зливають, або хочуть знову якось так закрити і зробити вигляд, що таких, на жаль, речей нема. Шкода, що такі речі в нас відбуваються, на жаль, в державі, тому що хтось воює, захищає батьківщину і грудьми може впасти на гранату, щоб спасти життя своїм людям, друзям, а дехто в такий тяжкий час робить такі, на жаль, неприємні речі. Хочеться прокоментувати, щоб якось пан Олександр прокоментував, чому ця справа пробуксовує зараз. Дякуємо вам за запитання. Дуже вам дякую. Дякую. Ми заочно знайомі з Лідією через Фейсбук. До речі, дуже приємно, людина звернулась. Ми справді відреагували на правопорушення. Проводиться зараз розслідування. Десь там трошки щось получається, щось не получається, але в будь-якому разі воно є відкрите. Ми запрошували і в пані Лідію для того, щоб вона ознайомилася з матеріалами кримінального провадження. До речі, будете в Тернополі, то зайдете, ми познайомимося, поспілкуємося, щоб я міг почути з перших вуз десь додаткову інформацію. І це провадження обов'язково я заслухаю, дамо вам результат. Дякую. Дякуємо за вашу відповідь. Повернемося до поліцейських станцій. Ви кажете, 23. Це в кожній об'єднаній громаді. Хто визначає, де мають бути ці станції? Вибачте, що перебуваю. Ми визначалися в основному по місцю розташування цих населених пунктів. Тобто, якщо є населений пункт віддалений, до якого важко добиратися чи довго добиратися поліції, тобто там Скала Подільська, Мельниця Подільська, наприклад, Південний Кущ, північ, я вже центр так більш-менш сказав. Зустрічалися ми з керівниками цих об'єднаних громад. Є такі населені пункти, де громади ще не об'єдналися, але все рівно ми хочемо, щоб цей симбіоз був між поліцією і органами місцевого самоврядування. І визначили цю кількість. До речі, при приїзді голови Національної поліції в Тернопіль вона почула. Ми показали їй цих дві станції, які ми вже запустили. І на 15 квітня плануємо відкрити в Микулинцях, в Скалаті і ще в Тернопільському районі, забув населений пункт, відкрити три поліцейських станції, запросити, знову ж таки, Хатію до Канаїзи для того, щоб вона приїхала, подивилася. Якщо нам вийде цей проект, а я думаю, що він вдасться, тому що всі зацікавлені, щоб поліція була близько, щоб вона могла допомогти, відреагувати, то я думаю, і Україна перейме цей передовий досвід. В будь-якому разі ми в такому напрямку і по такій системі, по такій формулі будемо зараз працювати. Ці працівники, що там поліцейські, вони з районів чи там з області, тобто ви їх відправляєте туди працювати? Ні, чи це місцеві, чи ви добираєте людей? Ми в основному хочемо залучити місцевих працівників, які б знали територію, знали би людей, знали би проблемні ситуації. Зрозуміло, що там можуть бути інші працівники, які будуть доїжджати, але буде постійне чергування цих людей, поліція буде завжди круглодобово на місці. Потім все-таки, якщо патрульна поліція буде охопити всю область, вже не буде потреби, тобто ви розумієте, що треба буде ліквідовувати, напевно, так? Це тимчасова структура до повної реформи, реорганізації. Можливо, так, але це пройдуть роки, і ми ці роки не можемо втрачати для того, щоб щось наробити, і для того, щоб лишити на произвольне цю взагалі оперативну обстановку. Ну, далі також не можу не запитати про наслідки рейду антикорупційного бюро у Тернополі. Десь були причетні, так не знаю, як навіть правильно сказати, так мали повідомлення про підозру. Ваші працівники з вашого управління, чи вони зараз працюють, чи вони відсторонені від роботи, яка ситуація? Як ви відреагували на те, що ваші підлеглі в такій неприємній ситуації були? По результатах роботи НАБУ в Тернопільській області на сьогоднішній день оголошено двом працівникам Національної поліції.
підозру адвокату одному і одному представнику прокуратури. Ситуація, значить, досить неприємна, зрозуміло було, але вона була шокована для деяких працівників, зрозуміло. Загалом неприємна була і для мене, тому що це мої підлеглі, і я відповідаю за кожного працівника і за ті дії, але, кажу, в душу кожному не заглянеш, і кожен відповідає за ті дії, які він зробив. Вляпались, залізли, пішли на удочку, ну, вибачайте, хлопці, мусите відповідати. Один з тих двох працівників звільнений, він написав рапорт на звільнення за власним бажанням, ми його звільнили. Проводиться розслідування. Другий працівник зараз відсторонений судом від займаної посади. По прокурорському працівнику не буду розказувати, не моя компетенція, але це дуже корисно для всіх правоохоронних органів, для всіх учасників поліції, прокуратури. Цей хороший досвід, я думаю, що заставить задуматися, як робити і що робити кожного. Ну, так сподіваємося, що це діло дійде десь до завершення і буде для тих недобросовісних працівників таким уроком. Скажіть, я так розумію, що буде потім ще добір до лав поліції, враховуючи те, що після атестації, так, напевно, ну, бажаємо, щоб ви всі пройшли, але, ну, так, як показує статистика, є люди, які не проходять цю переатестацію. Тобто, можна буде ще стати поліціянтом незабаром? Так, однозначно. У нас і зараз є багато вакансій. Є, до речі, навіть такі підрозділи, де значні проблеми з кадровим потенціалом. Наприклад, в Підволочиську це є кущовий підрозділ, там лише двоє слідчих залишилося. Ми їм допомагаємо, зрозуміло, щось біля 20% вакансій. З 1 квітня планується запустити поліцейські комісії по всій Україні. Тобто піде добір, піде свіжа кров в поліцію. Вони будуть проходити тестування, атестацію, зрозуміло, як є. Ми чекаємо цих людей, тому що останніх півтора року в нас не було поповнення, люди звільняються, люди скорочуються, і це проблема, дуже серйозна проблема, тому що... Звільняються, бо, ну, кажете, зарплату підняли, наче... Зрозумійте, що багато людей знаходить себе будь-де інше. Є такі люди, які виграють зелені карти, їдуть в Америку, є такі, що виїжджають за кордон по сімейних обставинах. Тобто це життя. Так само буде і в патрульній поліції, будуть люди звільнятися, тому що жінки в нас в декрет йдуть, слава Богу, добре, що йдуть. Тобто ще чоловіки, буде добір? Зрозуміло, десь знаходять іншу роботу, є такі, що попадають під кримінальну відповідальність, і ми їх звільняємо самі. Це процес такий, що буде завжди. Ще таке коротке запитання. Зараз триває місячник добровільної здачі зброї. Враховуючи ту ситуацію, яка зараз у нас є в країні, може, ну, я переконана, що є випадки, так, ситуація в нас в АТО, що багато в мирного населення є нелегальна зброя. Чи, якщо порівнювати з минулими роками, чи збільшилась кількість цієї зброї, яку до вас приносять люди, ну, і не можемо, в принципі, заперечувати, що вона є, що вона існує, тому що пам'ятаємо ситуацію в Петриках, так, неприємну дуже ситуацію, десь повертаються волонтери, повертаються люди з АТО, і зброя в населення є. Тобто, як ви боретеся, чи справді розумієте, що зараз на руках в населення є зброя? Однозначно є, і робота постійно проводиться. Постійно проводиться робота по пошуку, збирається інформація, оперативні служби працюють, і зовнішні служби, і поліція, коли затримує, проводиться обстеження, зборневий огляд. Зараз здають люди, в основному патрони здають зброю, гладкоствольну, мисливську зброю здають незареєстровану для того, щоб десь викупити і перезареєструвати. Є, що нарізну зброю здають, є випадки, але нема такого якогось буму чи всплеску в цьому напрямку. Коли були активні бойові дії, набагато більше було цих проблем. По Петриках, бачите, людина, ну, він не був в АТО, він десь в інших місцях, скажімо так. Бачите, зброя опинилася, ну, тобто граната опинилася в людини, це неприємна ситуація. Ну, так, тобто, здають люди зброю, погоджуються. Буму такого сильного немає, я вам скажу. І ще кілька слів про ситуацію на Дружбі вчора, тому що активно соцмережі десь гудять щодо патрульної поліції, що виїхали на Чебіка, була чи що, чи все нормально налагодили, тому що дуже ніхто не знає, що трапилося. Дивіться, біля нічного клубу бомба, я так розумію.
Ви про цей випадок. Постійно чергують наші працівники. Постійно. Кожен вечір там є наряд, який працює, але ті учасники різних бійок, пограбунків інколи не завжди в одному місці акумулюються. На жаль, адміністрація цього закладу не проводить достатньо заходів для того, щоб забезпечити безпеку тих людей, які до них приходять. Дуже багато ситуацій щодо цього клубу, багато. Так, щоб десь ви взяли на озброєння ту ситуацію. Так. Ми зверталися до органів місцевого самоврядування для того, щоб трошки навести там порядок, відкоригувати термін, чи, верніше, графік роботи цього клубу. І я думаю, що мене керівництво почує. Поставлено було там додаткове відеоспостереження, яке також дозволило трошки нам переловити і грабіжників. У нас було минулого року декілька пограбунків, ми зловили цих злочинців. Але цей процес постійний. Тобто люди приходять, вживають алкоголь, загострюються в них почуття всякі різні, б'ються трошки, і ми це контролюємо. Ну, зараз у нас патрульна поліція працює, так багато патрульних, я думаю, що ситуація, в принципі, покращиться. Однозначно, покращиться, і вона вже покращується постійно, тобто десь йде позитивна тенденція, динаміка на те, що досить серйозно профілактика з їхньої сторони працює. Ну що ж, я вам дякую за участь у нашій програмі. На жаль, знову так через обмежений час не можемо встигнути обговорити всі актуальні запитання, так, тому що ну, завжди до вас багато питань і глядачі наші активні. Я вам бажаю успіхів на переатестації. Я сподіваюся, що ми ще до того часу будемо зустрічатися, але в будь-якому випадку готуйтеся і ну, бажаю, щоб всі добросовісні і всі найліпші фахівці все-таки залишилися у новій поліції далі працювати. Я далі передаю слово своєму колезі і актуальні новини життя нашого краю за сьогодні. Дивіться у вістях ТТБ вже за мить. Кажу ж вам до зустрічі, побачимось наступного тижня. До побачення. До побачення.